Доброго вечора. В ефірі телевізійні новини Миколаївщини. В студії для вас працює Володимир Степанов. Далі коротко про головні теми випуску. У Миколаєві на розі вулиць Московської та Нікольської стався порив водопроводу. Поруч з миколаївським полігоном твердих побутових відходів безхатьки утворили імпровізоване містечко. Соціальним службам не вдається забрати неповнолітніх з неблагополучних умов. Протягом прямого ефіру на екранах ви бачитимете нашу електронну адресу, за якою зможете звертатись до редакції, а також посилання на наш YouTube-канал та сторінку у мережі Facebook. У Миколаєві стався порив водопроводу на розі вулиці Московської та Нікольської. Глибина залягання труб – близько 3 метрів. Рух автотранспорту між Нікольською та Адміральською обмежено. Звонили, говорит, с полком, звоните в водоканал. Позвонили в водоканал, говорит, откуда мы знаем? И на этом закончилось все. Конечно, плохо, лето. Виток води був прихований, коли відкрили колодязі, наші колодязі водомережі були пусті, тому шукали, де саме стався виток, який йшов у теплокамеру тепломережі. Знайшли місце пошкодження труби. Зараз ви можете бачити, що тривають роботи з розриття ґрунту, з встановлення, власне кажучи, масштабів, на яких необхідно проводити ремонт. Труба чавунна 200 мм. За нашим припущенням, це зношеність мереж, причина витоку води. Зараз перекрито водопостачання від вулиці Адміральської до вулиці Шнейерсона і від вулиці Радянської, тобто проспект Центральний, наразі без води. На місці працювало 6 одиниць техніки і 18 співробітників комунального підприємства. Поруч з миколаївським полігоном твердих побутових відходів безхатьки утворили імпровізоване містечко. Живуть та збирають сміття з метою подальшого збуту. На сміттєзвалищі перебувають нелегально і дорослі, і діти. Соціальним службам не вдається забрати неповнолітніх з неблагополучних умов. Така перспектива непогана. Начальниця служби у справах дітей Наталія Бичкова розповіла, проблема тягнеться з 2016 року. Сім'ї, які там поселилися, з Закарпатської області. Каже, безхатьки налаштовані агресивно і віддавати дітей під опіку соціальних служб відмовляються. В які двері ми тільки не стучали. Значить, лишити батьківських прав. До кого ми тільки не зверталися. Позбавити батьківських прав цих людей ми маємо право згідно з чинним законодавством тільки на території Ужгорода або Мукачева. Тільки за місцем проживання відповідача. Ми списувалися зі службами там. Як пояснює наш суд, вони не приходитимуть на засідання, а заочне рішення не матиме силу. Для того, щоб відібрати дітей, тут вже потрібна група спецназу. Тому що відібрати службі дітей – це просто нереально. Знову ж таки, ми знову починаємо звертатися і до відділення поліції нашого, і в головне управління поліції, і в міграційну службу, тобто ті структури, від яких залежить вирішення цієї проблеми. З проханням надати нам допомогу прибрати дітей з цього агресивного середовища, з того середовища, яке загрожує їхньому життю і здоров'ю. Щодо дітей постійно проводяться перевірки, постійно направляються листи до органів місцевого самоврядування щодо зазначеної ситуації. Як здебільшого ці особи, що там мешкають, вони отримували паспорти та їх реєстрація знаходиться не в Миколаївській області. Ну, в основному місцеві служби також відомо ці події, але в дії повноважень поліції не входить виселення цих осіб. Ці особи, вони є громадянами України, тобто підстав у поліції їх виселяти звідти немає. Співробітники полігону час від часу проганяють безхатьків. Головний інженер комунального підприємства «Миколаївкомунтранс» Гліб Власов говорить, все марно. Вони повертаються. Бутилку, вторсирье, все это дело они сдают в пункты прийому. Пляшки, вторсировина, все це вони здають в пункти прийому, і працюють вони сімейними підрядами. У них в сім'ї і маленькі діти, і дорослі, всі працюють, і всі ці речі збирають. Ми, в свою чергу, коли хтось із наших людей перебуває на території підприємства, їх ганяємо. Вони проламали дірки в паркані. Ми постійно з ними сваримося, боремося, щитами ці дірки закриваємо, але це неможливо. Тільки наші люди відходять на 10 метрів, це все знімається, розбирається, всі таблички, усі щити, все прибирається, і вони далі займаються тим, чим займаються. Людям это сейчас нечего! Если включите, поломаем. Я это 100% гарантую. Собирайте, берите себе. Світлана Кльосова, телевізійні новини Миколаївщини. В Україні закінчився місячник добровільної здачі зброї. Жителі Миколаївщини принесли до відділів поліції нарізну, гладкоствольну, травматичну зброю, а також вибухонебезпечні предмети та речовини. Про це розповів старший інспектор з контролю обігу зброї в сфері дозвільної системи Заводського відділу поліції Олександр Кормілін. Якщо брати цифри по Миколаївській області, то загалом було здано 308 одиниць різноманітної зброї, з яких 64 одиниці, які зберігались незаконно у громадян. Якщо казати по категоріям, то можна відокремити, це одна одиниця армійської нарізної зброї часів Великої Вітчизняної війни, 8 одиниць мисливської нарізної зброї та 52 одиниці мисливської гладкоствольної. Також до підрозділів поліції було здано близько 800 набоїв різноманітного калібру до різноманітної зброї, одну гранату. Ну, взагалі, місячник проведений на належному рівні, результати добрі. Тенденція йде на поступове збільшення зброї, яка, здається, яка нелегально зберігалася у громадян. І якщо люди забажають оформити її на себе, то після проведення відповідних експертиз вони можуть це зробити. Якщо не забажають, то ця зброя потім буде відправлена на утилізацію. Для того, щоб оформити цю зброю, людина повинна пройти певний медичний огляд, пройти курси поводження зі зброєю, оформити страховий поліс від нещасних випадків на полюванні. Також має бути у людини вдома умови для зберігання зброї, тобто металевий сейф закріплений там, з внутрішніми замками. Нагадаємо, під час місячника відсутня кримінальна та адміністративна відповідальність за здачу заборонених пристроїв та предметів. Незареєстрована зброя потрапляє до громадян різними шляхами. Може перейти у спадок, людина може знайти її на вулиці або придбати в мережі інтернет. Якщо після низки експертиз громадянин її зареєструє, то пристрілка має відбуватись кожні 3 роки. Те саме роблять із усією зброєю перед тим, як вона потрапить на полиці магазинів. У разі, якщо охочих зареєструвати добровільну здану зброю немає, її утилізують. Олександр Гордієнко, Катерина Балєєва, Валентина Гурова, телевізійні новини Миколаївщини. Сьогодні Миколаїв долучився до проєкту «Бюджетний сканер». Миколаївський міський голова Олександр Сенкевич та директор громадської організації «Інститут суспільно-економічних досліджень» Юрій Мироненко підписали меморандум про співпрацю. Директорка департаменту економічного розвитку Тетяна Шуліченко цю інформацію не коментує. Впровадження бюджетного сканеру розпочнеться з управління з питань культури та охорони культурної спадщини Миколаївської міської ради, як одного з головних розпорядників бюджетних грошей. Зараз я не можу більш детальніше розповідати, як він буде діяти, тому що це, по-перше, пілотна така процедура, і ми тут будемо у якості тих, кого будуть досліджувати наш бюджет, бюджет управління з питань культури та охорони культурної спадщини, буде досліджувати цей бюджетний сканер. Але я знаю тільки одне, що це буде для нас дуже корисно, тому що саме у цей момент ми і формуємо нову програму розвитку культури та охорони культурної спадщини, яка буде війде в дію з 2020 року на 5 років. Тому що в цьому році закінчиться наша програма і ми зможемо проаналізувати хід виконання програми та отримати у спеціалістів якісь поради або рекомендації. Який буде ознайомлюватися з роботою цього сканеру, це дасть можливість проаналізувати самостійно, на що витрачаються місцеві гроші, тому що немає бюджетних грошей. Так? Є гроші міста, містян, які взагалі спільно працюють та виплачують податки, і ці кошти якось витрачаються. А як що на які програми і як ці програми взагалі впливають на життя міста, ось це бюджетний сканер і продемонструє, що краще працює, що працює гірше і у якому напрямку рухатися саме управлінням та міською владою у цілому. У Миколаєві у Каштановому сквері стартував пісенний конкурс «Миколаїв співає на Соборній». Під час заходу миколаївці демонстрували свої вокальні дані та змагалися за звання кращого співака караоке. Взяти участь можуть городяни та гості міста незалежно від віку, які вміють співати або бажають розкрити свій творчий потенціал. Зараз збираються люди у нас біля Каштанового скверу. Якщо ви помітили, ми не обгорожуємо нічого. Всі можуть підійти і мати вільний доступ, тобто ніяких обмежень. Це перший етап конкурсу. Всього їх 4. Правила наступні. Спочатку ведучий співає з публікою заздалегідь обрану пісню. Потім він же визначає 4 кращих виконавців. 5-го визначають за оплесками. Після чого учасники обирають собі по одній пісні. Співають. До фіналу потрапляють 2 співаки. Перемагає той, хто збере більше фішок, якими глядачі голосують за учасників, рівень яких різний. Є новачки, є люди, які займаються вокалом вже не перший рік. Ксенія Іллійівна навчається в Калинівській музичній школі, займається 7 років. Ця пісня називається «Мелодія» та співає її Захаркіс. Дійсно страшно, я трішки незадоволена, тому що я не розпівалася зовсім сьогодні і в мене трохи не вийшло. Враженнями від співів ділиться Дмитро Данильчук. Складніше, тут немає тої акустики, але якщо є натхнення, якщо є позов внутрішній, то нічого це не пом'яє, не зауважить нічого. «31 травня тут же відбудеться заключний етап конкурсу, гала-концерт та суперфінал конкурсу». Олександр Гордієнко, Олександр Попов, телевізійні новини Миколаївщини. Миколаївський Реал пройшов до фіналу 4 Кубку України з гандболу. На стадії чвертьфіналу підопічні Наталі Пархоменко на власному майданчику двічі перемогли Бровари. Рахунок першого матчу – 45-20, підсумок другої зустрічі – 35-20. Фінал 4 відбуватиметься 18 та 19 травня в Ужгороді. Окрім Реалу, за трофей боротимуться Львівська Галичанка, Ужгородські Карпати та Херсонська Дніпрянка. На цьому наш випуск завершено. Бажаю гарних вихідних. До наступних зустрічей.